Дебальцеве у вогні. Ожесточенные бои, особенно последние дни там перемирия, после перемирия. В новітній історії України середина лютого – річниця Дебальцевської операції. Не полишені в біді. Самый заинтересованный человек в этом процессе – это родитель. И он, по большому счету, не может позволить себе впадать в истерики. Криворізькі волонтери знають проблеми онкохворих дітей і приходять на допомогу батькам. Вихід є. Пока человек живой, с ним можно работать и ему помогать. Центр реабілітації людей з залежністю підбиває перші підсумки роботи. Кривий Ріг туристичний. Це відхід від відпочинку на пляжі, на морі, біля піску. Пошук більше активності таких, атракцій, незвичайностей. За 5 років Кривий Ріг упевнено заявив про себе як про місто індустріального туризму. Котячі – від пацанки до панянки. Вони всі прекрасні, вміють любити і дуже нуждаються в нашій чоловічській заботі. Шанувальники котів переконані, спілкування з цими тваринками додає в життя радості. Мінералова квітка кохання. Наконец-то, після довгих поисків, я знайшов цю заветну золоту розу. Ідея криворізького символу любові від людини, закоханої в місто.